Здорово, парни! Доброго дня! Доброго! Такі красиві! Та, хлопці, перестань! Війна, як вона є! Війна, як вона є! Так ми гріємося! Тут зразу зваримо суп! Як я розумію, то це ви на бойовому чергуванні, так? Хлопці, як часто доводиться працювати? 24 на 7. 24 на 7 праця, да? Ой, за день 50 снарядів, ночі ще. А що робити? Лізуть та й лізуть. Чого вони лізуть? Ну, добираємо нашу землю. А скільки чоловік у вас в екіпажі? Шість. Мехвод, командир, два заряджаючих, наводчик. І номер обслуги ще називається. Постріл! Где-то в 150 метрах посадки заняли позицию. Думаю, сейчас попробуем своими силами решить вопрос. А так вы умнички, все, держите эту точку, она прямо прекрасная. Красиво прямо сегодня. Да, командир стрелкового батальона, блин, благодарственную речь написал для вас. Вот нам побольше видео показывали, и нам стимул еще больше был бы. Ну да вы. А так попали? Попали. А куда? Ну да вы. О. Сейчас покажу. О. Вон, видишь, бегут писюны. Ага. Опа, прям по ним. Бегут, это... бегут. О, хорошо. Добежали. Хорошо. Как дома побывали, Павел, на фортах. Все будет Украина. Она станет еще более.